Бажаю здоров'я! Ви на каналі Мотолайф, і у нас вже традиційна розпаковка різних подарунків та посилок від друзів каналу Мотолайф. І перша у нас сьогодні посилка з Естонії нам прислав Ант. Це хлопець, з яким я особисто знайомий, у Дніпрі ми познайомились. Хто бачив, ми коли робили огляд естонського сухпайка, і він нам ще присилав морозиво, яке не було в естонському сухпайці. А сам Анс, він як волонтер, він зі своєю командою їздить по всім гарячим точкам по війні в Україні і привозить все, що треба нашим бійцям. І він знає, що я дуже люблю робити огляди на сухпайки, то він нам прислав коробку з такими естонськими сухпайками. Я тут вже мацаю, тут дуже багато цікавого, і буде огляд саме на цей сухпайок, то не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Ще він нам прислав, отут, я бачу, це така москітна сітка. Навіть одіну, покажу, як це вона працює. Опа, і отака гульчатай, супер. І у нас ще тут, я бачив, він декілька прислав естонські такі засоби від комах. То все це ми застосовуємо, все йде в роботу. І відразу ще покажу наступну посилку. Прийшов запрос від Ігоря Лави, це піхота наша, і вони зараз такий наступ, що вони у посадках та у лісах живуть, і знову їм потрібні павербанки, зарядні станції. То за гроші, що ви донатите, ми купили ось таку зарядну станцію. Ось така зарядна станція. З USB, з 220, все хлопцям заряджати, все що можна, приціли, мавіки і так далі. То все, на що ви донатите, все доходить, я ще покажу, як я Ігорю все це передав. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Всім привіт! Всіх вітаю. Знову з хлопцями з майстерні. Хлопці закінчили роботу з сірою наварою. По цій машинці були проведені роботи з заміни цепі ГРМ. Була встановлена подвійна. Тепер можна давати подвійну нагрузку. Це не треба так робити, то мається на увазі, що вона трошки надійніша буде, навантаження не слід давати, перевантаження. Також були проведені роботи з заміни фільтрів та мастила. Тепер вона готова до бою, а до цього в неї були проблеми, вона глохла, тому що цепок був розтягнутий і деякі прилади, електроніка неадекватно реагувала і, мабуть, проскакувало і давало збій. Зараз цього всього хлопці від цього вилікували, і тепер машинка знову готова до бою. Всім дякуємо, хто долучився до зборів на ремонт цього автомобіля. Ще раз просимо долучатись, тому що техніка страждає більше всього, якщо не брати до уваги людей. Всім дякуємо, всім здоров'я, все буде Україна. А Путін гандон. Наступна посилка, місто Київ, компанія Edmix Global. Прислали нам отакі цікаві речі, вони вже присилали нам отаке. Це для зброса, для Mavic 3, це для вогів, це для гранати F1, це зброси. А також отакі наконечники для вогів, для того, щоб вони точніше летіли. Це, хочу вам сказати, заказував мені Ігор Лава. Для його взводу вони хочуть зробити у себе аеророзвідку бойову, то це піде до нього, я ще засніму, як ми це все йому передаємо. Здоров'я, любі підписники. Відремонтували X-Trail. X-Trail у нас був поламаний внаслідок того, що ми зі слизької дороги злетіли в кювет і загнули. Що ми загнули?
задние эти Реактивні тяги. реактивные тяги и стойку погнули полностью. Ага. Потекла одна и погнутая. В общем, Все оце, реактивные тяги. да, всі реактивні тяги, ну, відремонтували, розвал зробили. Дуже дякую нашому бойовому механіку. Всім дякуємо. Да. Перемога буде за нами, а Путін гандон. Рита та Олександр Запоріжжя, чергова розпаковка від них посилок. Це у нас одна посилка, це такі у нас енергетичні батончики. Ось такі, я так гадаю, вони дуже смачні. Тут їх дуже багато, ціла коробка. Тут хватить багатьом. І ще одна від них посилка. Це у нас тут футболки, шкарпетки. Ось те, що я бачу, і як завжди по медицині у нас мазь левомікольце, рано заживляючі, жгути, ось такі цікаві. До речі, я такі не бачив. Так, у нас чай. І ще теж по медицині, це обезбол. То Рита, Олександр та всі, хто долучився для збору цих речей для нашої 93-ї бригади, для нашого дивізіону, дуже дякуємо за те, що нам допомагаєте. Разом до перемоги. Рашевський Андрій, селище Ходосівка, знову нам прислав мед. Та тут дуже цікаво. Хочу сказати, це вже не в коробці, бо все-таки одна банка розбилась при пересиланні, то ми вже тіля все витащили, переложили у таку сумку. То там отакий мед у нас. І тут дуже багато, перший раз ми це отримаємо, от такі ємності. І якщо ви бачите, тут є мед та соти. Оце дуже така корисна річ. Хочу вам сказати, що Андрій нас так до цього меду, вже ми звикли просто, що у нас мед є постійно, і всі хлопці його їдять і, на сніданок з чаєм. Супер. Андрій, село Ходосівка, дякую за мед. Ще у нас одна маленька, але дуже важлива посилка від компанії Edmix Global, місто Київ. Вони нам ще дослали 2 скиди для Mavic 3. Це для гранат F1. От так, щоб ви розуміли, це прикріпляється до Mavic, а сюди ми прикріпляємо гранату F1. І коли нажимаємо кнопочку, воно тут відщелкується, граната падає. І ось на гранати ще такі стабілізатори йдуть. То компанія Edmix Global, місто Київ, дякую за допомогу. Наступні речі це для нашої аеророзвідки, нашого дивізіону. Ці речі ми купили за гроші, що ви нам донатите. То, по-перше, ми купили 2 батареї на Mavic 3. Додаткові для того, щоб швидко все перезаряджати, та 2 комплекти тут пропелери, йдуть теж на Mavic 3. І у нас в дивізіоні є мотоцикл для аеророзвідки, але там дуже такі небезпечні шини, повністю стерти. То за ваші гроші ми ще купили отакий комплект, отаких шин для мотоцикла. Ще, може, коли буду їздити на мотоциклі, ще я вам покажу. Це для того, щоб було безпечніше їздити по ґрунтовій дорозі. То дякую всім, хто долучається до наших зборів. Наступна посилка від Олександра, позивний Обойма. Всі, хто знають, байкери, саме Саньок, це нам все зібрав з Кам'янця-Подільського. То тут дуже багато смаколиків, зараз я буду викладати і показувати. По-перше, це таке сухе м'ясо. Це завдяки підписникам Андрія Самчука і Моїсе Хорави. Гроші вони зібрали саме для того, щоб закупити це м'ясо, і Олександр це включив усе в посилку. Далі у нас йдуть такі смаколики. По-перше, це отакий шоколад. Дуже смачний шоколад. Вони вже нам передавали шоколад і дуже довго ми його їли, бо він такий товстий. Але дуже смачний. Це нам на кілька місяців смаколиків шоколада точно хватить усім. І саме цікавіше, це ось такий пакет. Я спочатку думав, що це мушлі якісь. А оказалось, я вам покажу, що це от таке смачне. Ось бачите? Ось таке. Це шоколад чи какао, і воно з горіхами.
смачнюше, хочу вам сказати, супер. Оце дівчата та хлопці там роблять самі оце. І шоколад, і оці смаколики. І хочу сказати, подякую, що Руслан Еквадор, він долучився до цієї посилки, і завдяки йому така кава у цієї посилки. То Саша Обойма, дуже дякую, байкери завжди разом до перемоги. Ну, у нас остання на сьогодні розпаковка, саме найголовніша. Зустрілись в районі бойових дій з Ігорем Лавою та передаємо йому оці дрони, на які от Mavic 3, це що ми з вами збирали, і Олег Оренко додатково прислав йому 2 Mavic Mini 2 для тренувань та для того, щоб розвідку робити локально там, де недалеко. І найголовніше це оці Mavic 3, які для розвідки дуже важливо. То нам Ігор зараз скаже, як вони будуть їх використовувати та ще щось. Бажаю здоров'я, любі підписники. Всі дрони підуть в діло. Малими дронами ми будемо навчати особовий склад, а ті, що побільше, будуть виконувати роль бомбардувальників. У нас є на них зброси, тому будемо за допомогою них кришити ворога. Хочу сказати ще раз подякувати всім, хто долучився до збору на Mavic 3. Ми збирали на 1, але ви стільки зробили, що ми купили їх аж 2 штуки. Це, хочу сказати, для фронту це небагато, але з чогось потрібно починати. То хочу сказати, завдяки вам хлопці в підрозділах будуть ціліше, розвідка краще і перемога буде найшвидкою. То дякую всім за допомогу. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!